Медики 21-ї лікарні Дніпра від першого дня на передовій боротьби з коронавірусною недугою. COVID-19 передається повітряно-крапельним шляхом, тож засоби індивідуального захисту життєво необхідні. Це добре розуміють у фонді Петра Порошенка та партії «Європейська солідарність». Вони постійно допомагають медикам. Потрібні речі і в новому вантажі. Більше сотні захисних костюмів, десяток пульсоксиметрів, завезли партію захисних окулярів. І сьогодні у нас є маленька родзинка на торті. Це виготовлені волонтерами захисні щитки для того, щоб лікарі могли без перешкод спілкуватися і робити свою справу. У лікарні кажуть, у вантажі необхідні речі. Медперсонал щодня використовує десятки одноразових халатів. Бо входити до кожного відділення, де лежать пацієнти з підозрою на ковід, можна тільки в новому захисному одязі. Цього разу медикам привезли багаторазові захисні костюми. Якщо 13 разів під час обходу заходять до різних боксів наші лікарі, то відповідно на кожний бокс треба міняти. Медична сестра ще, санітарочка буде заходити з цих боксів і надавати допомогу хворим під знаком питання ковід. Розумієте? Тому ці халати, вони кожного дня і захисні ці костюми у нас, в них є потреба і відповідно це дуже завчасно. Дякую. Зраділи медики і пульсоксиметрам. Говорять, це зручний і потрібний в роботі з коронавірусними пацієнтами прилад. Він потрібен для зміряння кислорода крові. Надівається на палець, буквально 1-2 хвилини ми вже бачимо насичення. Страждає у них дихальна система, тому нам треба знати, наскільки насичена у них кров кислорода. Окрім 21-ї лікарні, таку саму партію захисних костюмів, окулярів, щитків та пульсоксиметрів отримують і госпітальні бази Кам'янського та Кривого Рогу. Сейчас начинают как-то поэтапно снимать карантин, люди начинают расслабляться, но мы понимаем, что вирус никуда не делся, проблема есть, ежедневно фиксируется такое же самое количество заболевших, поэтому мы продолжаем оказывать помощь медучреждениям. Сегодня мы едем еще в Кам'янське, завтра едем в Кривой Рог и так же само по всей Украине. Альона Вітрова, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».